Я вас же не знаю, він як схапить, та що тоді буде? Видела мишку. Да. Знає, які кістки здорові? Смотри, які кістки. Ти видиш, як у нього писані є? Он вот и что? Нет. Даю. А это Маша. Маша приходит. Ничего не Маша. Да что ты у нас такие не сильненькие? Ой, а это Маша лак, да? Егор и Маша, у меня одноклассники такие. Ням-ням-ням. Подарки от тебя, Егор и Маша. Другой. На, Егор. Егор, на. Прикольно. Егор? А це ваша мова. Не говори, Маша. Сейчас Вера не вместе встанет. Вот так вот это рефера. Егор и Маша скажет. Друзья, вы все равно заедете. Осел из точки. На, на, хорошо, на нынешнюю сторону. Справа в тому, що спочатку потрібно йому дати, а потім їй. Бо якщо зразу ми їй даємо, він в неї забирає.